Привіт усім з даху 25-го поверху. Ми зараз десь над Києвом, майже в хмарах. Нас гостинно приймає T-Shaped Rooftop Location. Це Дерік та Тоніка і свіженький випуск Панорама подкаст. Зараз друга година дня, неділя, 26 березня. На вулиці близько 5 градусів тепла. Сонце, хмари, вітер і навіть сніг були за цю годину разом з нами. І нам було приємно грати і розповсюджувати drum and bass над містом з висоти пташиного польоту. Деріка та Тоніки. Якось по-особливому сприймається наша музика в таких умовах. Більш атмосферний навколишній фон тільки сприяє глибокому сприйняттю треків, що складатимуть сьогодні наш мікс. І для вас сьогодні саунд від Вільям Маклеод, Аніл, Мокікан Сан, Ройлстон, Алекс Перес, Спектра Сол. Тільки найкращі композиції, якими ми з радістю поділимося з вами в найближчу годину.
трек від музиканта Ніл. Вчора ми з ним грали на фест вечірці Mad School Night. Чудово провели ніч. Київському масіву і усім, хто був на танцполі, теплий привіт. Це супер, насправді, що події такого рівня відбуваються в Україні. І спеціальний респект за працю 22-22 промо.
in every corner.
Someone to really care.
А зараз вміксовується один з останніх написаних нами треків з поки що секретною назвою і з заворожуючим гірським гуцульським фольклором. Thank you.
We'll be right back.
до речі, до кінця весни ми будемо розповсюджувати Drum & Bass ще у кількох казкових місцях. А саме 5 травня відкриваємо сезон Open Air Party прямо в центрі Львова. Це буде продовження серії Future Sounds of Lviv Rooftop Edition. І 27 травня нас з вами чекає казковий карпатський Open Air посеред гір. 21 квітня ми ще раз будемо у Києві. На івенті презентації нашого альбому Fata Morgana у K-Point. До речі, там ми протестуємо також і нові роботи, над якими зараз плідно працюємо у нашій студії. А вже у ці вихідні ми збираємося на Z Games у Буковель. Детально про всі ці події ви зможете дізнатись на наших сторінках у соцмережах. Нас можна знайти там як Derek Funkmasters та Tonica Funkmasters. Дякуємо за перегляд та прослуховування цього відео, а також за поширення його серед своїх друзів. До зустрічі у наступних епізодах Панорама подкасту. Дякуємо усім за увагу до музики, усім причепним до створення цього випуску, небесам за сонце, вітер і хороший настрій. До нових теплих зустрічей. Па-па! We'll be right back.